Пані Ганна біля ковідного відділення чекає на лікаря, аби дізнатися, як почувається 80-річна мама. У неї коронавірус. На кислородній маски неділю. А папа вдома з двостороннім воспаленням легких. Юлія Кашик лікує хворих на ковід. Каже, нині у відділенні 50 пацієнтів, але ще кілька місяців тому було вдвічі більше. Декому бракувало кисню. Тяжеле всього було в апрелі, маї і в початку іюня. Дуже було тяжело, коли було дуже багато больних. До медзакладу кисень доводилось підвозити самотужки. У мене було 6 бригад, які таскали кислородні балони. Кожен балон 70 кілограм. Тоді на допомогу прийшов відповідальний бізнес. Компанія «Медінвест» першою ініціювала будівництво сучасної кисневої станції у Покровську. Фонд Ріната Ахметова, «Медінвест» сьогодні збудував нам надсучасну кисневу станцію. У нас не вистачало кисню, а ми вже бачимо, що кисень – це є невід'ємною частиною лікування хворих на ковід. Станція дозволить одночасно забезпечити киснем десятки пацієнтів. І маму пані Анастасії теж. У людей є шанс викарабкатися з такої тяжкої болезні. Так що... Дякую Рінату Ахметову велике за станцію за це. Завдяки роботі станції кисень подають не лише у відділенні для хворих на COVID-19. Це спасе життя людей, страждаючих як ковідом, так і хворих, які знаходяться в реанімації, як в неврології, так і в кардіології, так і в першу. І для мене важливо, звісно, перинатальний центр – це маленькі діти. Будівництво тривало 2 місяці. Зараз станція вже працює. Вартість проєкту – 8 мільйонів гривень. «Медінвест» виділив 4 мільйони гривень і спеціалістів, які, собственно, займалися реалізацією цього проєкту. Кисень лікарні безкоштовно надає Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Станція працює, вона пройшла вже пілотний період тестування, всі закачки працюють, система повністю ісправна. Рінат Ахметов перший прийшов на допомогу країні в боротьбі з коронавірусом. Він виділив більше 300 мільйонів гривень на боротьбу для закупки обладнання і розходних матеріалів іменно для опорних лікарів, які були определені. Установка працює в автономному режимі. Температура рідкого кисню – мінус 185 градусів. Для заправки однієї ємності необхідно десь з півгодини. Это очень облегчает работу медикам, это помогает в лечении больных, не нужно следить за потоком и давлением кислорода, бесперебойная подача кислорода круглосуточной. Фонду Рината Ахметова и группе «Медінвест» хочется сказать огромное спасибо. Кисневі розетки встановили і в центральному корпусі лікарні. Нині тут облаштовують додаткове відділення для хворих на коронавірус. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».